Парк юних героїв в Завадському районі міста Миколаєва. Саме тут планують встановити арт-об'єкт – 72-метровий флагшток «Державний прапор України». Миколаївці, з якими спілкувалися журналісти, негативно поставились до такої ідеї. Говорять, є інші галузі, куди можна направити ці гроші. Але реконструкцію самого парку підтримують. Дороги ніякі. Дороги ніякі. І от скажіть, 72 метри – це яку яму треба вирити під цю вежу? Ну от чисто з інженерної точки зору, є багато дір, які треба латати. Прапор зараз не актуальний. Ні, тому що у нас і так достатньо прапорів по Україні навішали. Нехай лікарні ремонтують. А прапор, він... Я читав, що він буде заважати обсерваторії. То на це хтось звертає увагу чи ні? От реконструкцію скверу – це хороше діло, да. От... Прибирають, це вже добре. Скам'єчки такі хороші поставили. Я думаю, що не треба, мабуть, за 14 мільйонів в наш час нам прапор. Ну, але вони там щось самі вирішують. Це просто дискредитує ідею патріотизму. Це викликає хвилю незадоволення ідеєю, і як наслідок це незадоволення вихлюпується на сам державний прапор. Тобто, це викличе зворотний ефект, ненависть до державних символів. Ідею встановлення такого об'єкта в Миколаєві ініціював Офіс президента, говорить голова Миколаївської ОДА Віталій Кім. Таких самих розмірів флагшток та прапор, а саме висота 72 метри та розміри полотна 12 на 18 метрів, були встановлені у Дніпрі у 2018 році. Тоді проєкт коштував саме 27 мільйонів гривень, тому зараз звучить така ж сума для проєкту в Миколаєві. Наразі департамент капітального будівництва Миколаївської облдержадміністрації оголосив тендер на суму 1 мільйон 14 тисяч гривень для виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту. Виконавець має передбачити встановлення флагштока, його прив'язку до місцевості з проєктуванням опорної фундаментної частини, виконати постамент орієнтованою площею 2500 квадратних метрів з благоустроєм прилеглої до нього паркової території. Додатково передбачити ремонт електроосвітлення парку, улаштування системи відеоогляду, поливального водопроводу, озеленення території. Розгляд заявок запланований на 9 квітня. Сума взялася із аналогічних проєктів, який був в Дніпропетровську, але я неодноразово казав, що зможемо ми обговорювати, коли буде проєктне рішення. Зараз об'явлений тендер на проєктування з геологією, з геодезією, тому він трошки дорожче, щоб зекономити час. Після того, як буде зрозуміле проєктне рішення та об'єм, який ми вкладаємо, плануємо вкладати в реконструкцію самого парку та флагу, буде зрозуміла вартість цього проєкту. Ми проголосували на виділення коштів із обласного проєкту на загальний проєкт цей. Після того, коли буде зрозуміла вартість, ми маємо перемовини із народними депутатами, з соцеконом, так званим, їх грошами. Ми розмовляємо з бізнесом, але перемовини будуть з цифрами, коли буде зрозуміла очікувана вартість. В ході чергової сесії Миколаївської обласної ради, яка відбулася 16 березня, 37 депутатів підтримали проєкт за умови включення в текст окремим рядком співфінансування з державного бюджету реконструкції скверу з установкою флагштока. Але кажуть, що встановлення прапору не на часі. Остання цифра, яку ми чули, що вартість, повна вартість цього проєкту близько 27 мільйонів гривень. Особиста моя думка, тобто, якщо ми, як депутат обласної ради, виділяємо 5 мільйонів гривень і отримуємо у місті Миколаєві для мешканців міста Миколаєва та для нашої області інвестиції у розмірі 27 мільйонів, то реалізація цього проєкту цікава. Я голосувала проти, тому що моя думка, що 5 мільйонів гривень з місцевого бюджету нам сьогодні в часи пандемії, в часи економічної кризи є куди витратити. І багато питань, які залишилися не закритими, а я пропонувала якраз ці кошти направити на доплати лікарям. Наскільки ми знаємо, сусідні області робили це за грантові кошти, хтось за кошти спонсорів. Якщо вже є бажання встановити цей самий величезний прапор в області. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.